Вони рятують тисячі маленьких українців і дарують шанс на життя у, здавалося би, безнадійних випадках. І при цьому самі вони перебувають у заручниках. У заручниках державної безвідповідальності. Йдеться про лікарів із Державного інституту педіатрії, акушерства та гінекології. Наша Любов Кукла повернулася з ПАГу. Вона вражена подвижництвом і професіоналізмом медиків і приголомшена просто жахливими умовами, в яких лікарям доводиться рятувати дітей. Вся грудна клітка, отут, де повинна бути легеня, оце все кишечником зайняте, бачите, а серця тут немає. Навіть такий страшний діагноз для них не вирок, і навіть якщо пацієнту усього лише кілька годин. Остання інстанція в Україні, куди з надією їдуть вагітні і дітки всіх вікових категорій, з дуже важкою патологією. Такої іншої установи, на жаль, в Україні немає. Немає, бо вона унікальна. Це інститут педіатрії, акушерства та гінекології, скорочено ПАГ. Єдине місце в країні, де беруться за таких важких і крихітних пацієнтів. Мама з різних регіонів України їдуть сюди, абсолютно з різних, народжують тут дітей, у яких є вади, природжені вади розвитку, і в цій же одній установі вони хірургічно коригуються. Таких щороку понад 9 тисяч. Серед них і... Це Ванька. Ванюха. Цьому крихітному хлопчику трішки більше 2 місяців. В принципі, всі ці 2 місяці ми тут. Навіть більше. Усі 2 місяці Ваніного життя – це невпинна боротьба. Ще до його народження лікарі діагностували у хлопчика вади з серцем, потім ще одну патологію. На 34-му тижні був виставлений діагноз атрезія 12-палої кишки. Тож одразу після народження на операційний стіл, тільки тепер нарешті додому, вже здоровим. Про виграний бій за життя на згадку хіба що шрам. Просто лікарів, їх пілотаж, вони боролися за нас 2 місяці. Ми не дихали 2 місяці, ми дихали за допомогою апарату. Віолетта Лапуць. Вага 2 кілограми, вік 2 дні. Вердикт – діафрагмальна грижа. Простіше кажучи, це коли органи черевної порожнини перемістилися в грудну. За кілька годин – надскладна операція. Оці вади розвитку, вони призводять до великої дуже смертності і втрати дитячого населення. Операція тривала майже 2 години. Дівчинку врятували. Далі буде тривала реабілітація. Та найгірше, переконують лікарі, позаду. Втім, медики констатують, пацієнтів у них щороку більшає. Дітки із вродженими вадами народжуються дедалі частіше. 3% і навіть більше всіх новонароджених мають різні вади розвитку. Діток рятують, однак, не завдяки, а всупереч, бо битва за маленьке життя відбувається в жахливих умовах. У нас, коли інститут будувався, це 76-го року, тут не було ніякого взагалі капітального ремонту, ні разу. Все, що є, це тільки косметичний ремонт, який там за силами співробітників трошки підробиться в тих палатах, щоб тільки дітям, які тут лежать, вони лежать довго, по 2 новонароджені, по 2, по 3 місяці. Умови жахливі, тому що державне недофінансування. Із потреби 100%, уявіть собі, всього-навсього цей медичний заклад одержує 15% від потреби державних коштів. А що робити в тих ситуаціях, коли приїжджає жінка, і я особисто постійно спостерігаю ситуацію, коли приїжджає мама з дитиною або вагітна жінка, і в неї за душою 50 гривень. Лікування тут безкоштовне. І пологи, і складні операції, і подальша реабілітація. Про фінансовий бік має турбуватися Мінфін. Утім, для прикладу, замість необхідних 50 мільйонів, Державний інститут отримав лише 8. Роблячи такі унікальні операції, ми застряли в таких умовах, що це просто... В основному ми беремо тих хворих, які не можуть адекватно бути вилікувані за місцем проживання. З нами зізвонюються зі всіх районів і областей України, і ми забираємо на себе самих важких хворих. Але, на превеликий жаль, фінансування настільки обмежене, що нам приходиться звертатись до благодійних фондів дуже часто.
Якби не волонтери і благодійники, інститут взагалі не зміг би працювати. Але навіть їхніх пожертв ледве вистачає. Ви самі бачите, да, що у нас вже. І ще, реанімаційні відділення – це друга палата реанімації. Тут частіше всього діти післяопераційні. Умови післяопераційних палат – це вони прирівнюються до операційної. Тобто тут береться і посіви повітря, і всього. Коли береться прибирання, тут миються, навіть стіни зливаються водою. Тому помити тут, звичайно, це ми вимити не можемо. Тому це просто катастрофічно, ми повинні щось робити. Катастрофа і всередині приміщення, і ззовні, на території. Колись тут була дача Микити Хрущова. Зараз місце, де роблять надскладні операції і дають шанс на життя. Таке унікальне і таке аварійне місце. Нещодавно тут лише диво врятувало від трагедії. Міст, яким щодня прогулюються пацієнти, впав. І таких аварійних мостів тут три. Ті споруди, ті бетонні споруди, мости, які знаходяться на території, вони вже 3 роки в аварійному стані. 3 роки. Я звертаюся до уряду. Ця ситуація вже критична. От і виходить, що українських медиків можна сміливо називати рятувальниками у заручниках. У заручниках без грошів'я та без відповідальності. Любов Кукла та Сергій Килимник. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».